Як довго окупанти перебували у Славутичі, як місто живе сьогодні, про це поговоримо з Надією Грузіною, громадською кореспонденткою, жителькою Славутича. Вона долучається зараз до нашого ефіру. Пані Надія, я вас вітаю. Добре чути, вітаю вас. Пані Надія, як я вже казав, ви також брали участь у мітингу на центральній площі міста 26 березня. Усі, з ким спілкувалися наші журналісти, кажуть, що були дуже здивовані кількістю містян, які вийшли висловити свій протест. Чому це здивування виникло? Скажіть, будь ласка. Так, безпосередньо брала участь в цьому мітингу, була постійно в прямому ефірі, наскільки це було можливо, поки був зв'язок. Чому були здивовані? Тому що місто Славутич, воно маленьке, і зазвичай ми не бачимо такої кількості людей в місті. І навіть на свята зазвичай виходило набагато менше людей, і ми навіть завжди дивувалися, чи є в них взагалі мешканців міста. Тому що це місто, яке працює, безпосередньо люди працюють на режимному об'єкті ГСПЧС, і зазвичай люди працюють, прийшли дом, робота, і зазвичай можна побачити людей або там в якийсь там час пік і зрозуміти, що люди в місті є. А коли почався мітинг, суцільний натовп вийшов на площу центрального міста. Я була дуже здивована, тому що коли я стояла на сцені в прямому ефірі в стрімі, то я взагалі не бачила навіть, де закінчуються люди, тому що вони постійно підходили і підходили. Тому всі були здивовані, що взагалі стільки людей в місті є. Ось так. Вийти гуліруч проти окупантів, а взагалі от страх відчували? В той момент ні, не відчувалось ніякого страху. Був такий адреналін, було бажання прогнати ворога, який зайшов на нашу землю, і зробити це було. Я не знаю, можливо, і було страшно, але ніхто тоді страху такого не відчував, тому що в нас була мета, щоб ворог пішов геть з нашої землі, тому що ми на своїй землі, в своїй країні, йому тут робити нема чого. А чи було розуміння, з якою метою рашисти зайшли у місто? І як себе от вони загалом поводили? Ну, взагалі, зрозуміти рашиста, українцю неможливо, тому що все, що вони роблять, це суцільний жах і... Немає цензурної лексики до їх вчинків взагалі. А яка мета? Захопити нашу землю, зробити незрозуміло що, зруйнувати все, забрати, вкрасти, вбити людей. Ворог нічого гарного на нашу землю не ніс і не несе. Тому зрозуміти рашиста, це неможливо. Нічого хорошого в них в головах точно не було. Пані Надія, наскільки нам відомо, вони влаштували обшуки. А де саме вони проводили обшуки? Що шукали і чи знайшли щось? Обшуки такі були. Вони, звісно, заходили в міста. Вони, наскільки мені відомо, вони були... З виконком заходили, дивилися, що вони хотіли знайти, там невідомо. Заходили к деяким людям в будівлі. Вкрали картоплю, яку нам з місцевих сіл привезли. Подивилися, що зброї нема, військових нема, та поїхали геть. А як ви вважаєте, пані Надія, як ви вважаєте, що змусило окупантів залишити межі Славутича? Я думаю, що це моя особиста думка. Нічого цікавого в місті не було, тому що ми були вже в оточенні більше місяця, і з перших днів ми були в оточенні, навіть з перших годин. Продуктів харчування в нас не було, ліків не було, зброї не було, військових вже в той час не було. Тому це такий острів, який нічого в нього немає. В нас немає виробництва, було виробництво нашого хліба, але продуктів харчування в нас було дуже мало, тому що це тільки ті продукти, які нам привозили місцеві фермери і все. Тобто в місті ми їм були не цікаві, в принципі, тому що це Славутич, це таке маленький острів, який знаходиться біля кордону, і в нас нічого цікавого для них не було, тому вони і поїхали, це мені так здається. Ви кажете, що провізія майже закінчувалася, тобто могла бути така гуманітарна катастрофа. Як знаходили собі їжу, що робили?
Завдяки бізнесу, завдяки комунікації з найближчими селами вдалося налагодити постачання молочної продукції, картоплі. З найближчої ферми були привозили нам гриби, молоко. Ну, якось люди виживали, було налагоджено виробництво хліба, дякуючи бізнесу і місцевій владі. У нас відновилося виробництво випічка хліба. Один одному допомагали, ділилися всім, чим тільки можна. Були створені різні групи, навіть обмінювалися медикаментами, в кого що було. Тому і підтримали, звичайно, підтримали один одного, об'єдналися дуже сильно. Гроші у всіх були, але купити за ці гроші нічого неможливо було. Тому тільки об'єднавшись, як це робить український народ, ми можемо подолати будь-які перешкоди і навіть такого ворога, який зараз чинить на нас наступ. Пані Надія, більше 100 нацгвардійців, у тому числі і мешканці Славутича, які охороняли ЧАЕС, тоді потрапили в полон. Чи маєте інформацію, скількох вдалося визволити і скільки ще чекає на звільнення? Знаю, що ще в полоні, на жаль, перебувають 103 нацгвардійця, ми їх дуже чекаємо вдома, і двоє цивільних. А решту вже, дякувати всім, вдалося повернути. І будемо працювати, чекаємо їх вдома. Підтримуємо один одного, підтримуємо родини. Знаю, що їм зараз дуже важко, тому що це вже третій рік пішов, як вони в полоні, не бачать один одного. Тому так, нацгвардійців 103 нацгвардійця в полоні зараз, на жаль, ще. Дякую вам дуже, пані Наталія, що пані Надія, що знайшла можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю про те, як Славутич протистояв окупантам на початку повномасштабного вторгнення. Ми говорили з Надією Грузіною, жителькою Славутича.